8 січня виповнилося 135 років з дня народження відомого українського діяча культури, театрального режисера, актора театру і кіно Гната Юри. Пам'ять про нього вшанували біля приміщення Олександрійського театру. Саме в Олександрії відомий театрал, який народився і виріс на Кіровоградщині, розпочав свою акторську діяльність у драматичному гуртку. Згодом Гнат Юра очолив пересувний драмтеатр імені Івана Франка, що гастролював всією Україною і здобув славу як державний академічний український театр Франка. Гнат Петрович прожив цікаве і насичене творче життя і працював у театрі Франка до 1961 року. Як мистецький керівник і режисер підготував близько 100 вистав, об'єднуючи цю діяльність із викладацькою в Київському театральному інституті.